Куп'янськ – місто в Харківській області, розташоване за 7 кілометрів від лінії фронту і 40 від кордону з РФ. З перших днів вторгнення і до 10 вересня 2022-го перебувало під окупацією. Однак постійних обстрілів громада зазнає дотепер. До повномасштабного вторгнення в Куп'янській громаді проживало понад 57 тисяч населення. На зараз це 7,5 тисяч населення, тобто понад 50 тисяч вимушено виїхали з території громади в різні напрямки. Сьогодні ми в Рівному зустрічалися з нашими переселенцями, які живуть тут уже фактично доволі довго. Незважаючи на складну ситуацію, місто з Харківщини продовжує жити та налагоджує партнерські відносини з відносно мирними регіонами. Ми писали меморандум про співпрацю, про взаємодію, про партнерські відносини з Рівненською міською громадою. Це важлива підтримка, важливе надійне плече справжнього друга. І для Куп'янська це важливо. Співпраця між містами передбачатиме підтримку як фінансову, гуманітарну, так і фізичну в різних напрямках. Наша делегація з Рівного, там в особі там мене чи там заступників, буде відвідає сам місто Куп'янськ. Ми візьмемо на себе якусь певну відповідальність за якусь певну галузь, чи це буде освіта, чи це буде культура. І також будемо продовжувати саме співпрацю і допомагати цивільним людям, тому що кожного дня там вони відбуваються бомбардування, і тому тут ведуться також обстріли. Але попри все, комунальна галузь там працює, транспорт працює і життя там продовжується. Крім того, влада Рівного готова посприяти у залученні громадян до ініціативи «Куп'янський дрон», в рамках якої навіть вдома можна зібрати FPV-дрон для захисників. Кожен із жителів Рівненської громади може долучитися, зареєструватися на платформі і стати інженером. Це людина, яка хоче зібрати дрон, або постачальником запчастин, якщо у нього є такі можливості, або задонатити на благодійний фонд, і ця допомога піде на інші необхідні речі для наближення нашої перемоги.